Концертами Харківського камерного оркестру відкрився у Римі десятиденний фестиваль «Інсієме» разом. Українські музиканти вийшли на сцену аудиторіуму – головну концертну площадку італійської столиці. Підтримати Україну прийшли політики, дипломати, бізнесмени. У центрі мистецтва із унікальною акустикою звучала музика українських композиторів, виконана українськими митцями. Знаково, що харків'яни розпочали фестиваль. Залізобетонне місто потерпає від ворожих обстрілів та бомбардувань. Але не дивлячись на це, Харків утримує східні кордони України і у ньому продовжує звучати музика. Це велика відповідальність, безумовно, для нас, як для професіоналів, як для представників української професійної музичної школи. Музика, безумовно, це наша підтримка нашого духу, нашого серця. Харківський камерний оркестр зустрічають довгими оплесками. Солістка, українська скрипалька Анастасія Петришак цього вечора була неперевершеною. Це були дуже сильні емоції, тим більше грати з харківським оркестром, з яким ми вже грали декілька інших концертів. Ми запланували, щоб іменно останнє, що люди почують, це була мелодія, яка дійсно входить в серця. І я думаю, чим можна закінчити концерт, як не мелодію Скорика. Двадцятивосьмирічна скрипалька з Івано-Франківська Анастасія Петришак у 15 була зарахована до Міжнародної академії удосконалення скрипалів, у 21 із відзнакою завершила максимально можливий рівень музичного навчання. Ще один концерт камерного оркестру. За пультом незмінний диригент Юрій Янко. У складі оркестру тільки жінки та дівчата. Чоловіки – хтось служить, хтось у теробороні. Оркестр виконує Моцарта, Вівальді, Альбіоні і музику киянина Юрія Шевченка. Коли на сцені з'являється італійський музикант Франческо Ді Роза і звучить гобой, зал тамує подих. У кожного зброя своя. У письменників це перо, у нас, в мене це диригентська паличка, в когось скрипка, в когось рояль. А в когось і кулемети, і автомати, і кожен українець має робити все, що він може, і може робити це професійно. Цей прапор, знаєте, щось таке, як, не знаю, символ твоєї батьківщини, твоєї болі, яка в нас сьогодні є. Тієї гордості за нашу країну, яка перемагає, незважаючи на все, цього клятого ворога. І будемо все робити, що тільки можемо. Харків'ян довго не відпускають. Музичні жарти диригента Юрія Янка та оркестру сприймаються по-італійськи темпераментно. Зараз українські митці – єдиний фронт разом із дипломатами, військовими, волонтерами. Вони наближають найважливішу перемогу України. Олена Григорєва для «Укрінформ», Рим.